Молодіжна програма «ОПЕР» була створена півстоліття тому. Головне її завдання – підтримка молодих дівчат та передача їм знань, які допоможуть їм створити більш безпечне життя. Кожна дівчина може бути сильною, смілою, незалежною і самостійною. І руководствуясь цим принципом, ми розробили образовательну програму «Вместе за защиту женщин», яка буде реалізована совместно з управлінням молодіжі, департаментом соціальної защити і Національною поліцією України в Закарпатській області. Ті проекти, які є на сьогоднішній день, ми їх бачимо, вони втілюються. І безпосередньо основна підтримка від держави – це не тільки фінансування, а і певна нормативно-правова база, яка має право на життя, можливо, десь і повинна бути частково десь змінена або десь додатково пролонгована. В області наразі реалізовується програма та закон України щодо протидії домашньому насильству та торгівлі людьми. В області триває щорічна акція «16 днів проти насильства», і є в нас дуже велика низка заходів, з якої можна на шпальтах усіх засобів масової інформації ознайомитися. Тетяна Щерба каже, освітні програми вкрай важливі, і вона готова ділитися знаннями та досвідом, адже в минулому сама пережила негативні моменти насильства в родині. Готова брати участь і в практичних різних заняттях і запропонувати провести такі заняття для працівників поліції, навчити їх, як правильно спілкуватися із жертвами, які потерпіли від домашнього насильства. А що стосується тих жінок, ми ж говоримо про превенцію. Я сподіваюся, що більшість інформації, яку вони почують, вони будуть чути вперше від нас. В Ужгороді вже створена мобільна група поліції спеціально для допомоги жертвам насильства. У подальшому йтиметься про розширення кількості мобільних груп на території області. З 6 листопада на території міста Ужгорода розпочала своє функціонування мобільна група з реагування на факти вчинення домашнього насильства. Вказана група виїжджає на виклики тільки, які стосуються вчинення домашнього насильства. Їхнім пріоритетним напрямком є допомога жертвам. Під час брифінгу представники громадських організацій та департаменти обласної адміністрації підписали угоду про співпрацю. Це дуже здорово, коли общественность завжди працює вместе з державними органами в защиті прав чоловіка. Представники програми «ОПЕР» обіцяють проводити семінари, тренінги, вебінари, щоб змінити думку щодо насильства над молодими дівчатами та навчити їх, як захищати себе та робити своє життя безпечним. Це не тільки домашнє насилля, це і психологічне, і емоціонально-психологічне, і фізичне, і сексуальне насилля. Дуже багато різних форм насилля, в які потрапляють молоді дівчатки.